Великі амбіції маленької громади. У селі Нива Трудова Криворізького району на місці колишнього дитсадка з'явиться паркова зона. Наразі територію розчищають від сміття та уламків бетону, що залишились від будівлі. Проєкт майбутньої зони відпочинку бачила наша Анастасія Вільхова. Колись у цей дитсадок ходила майже сотня дітлахів Ниви Трудової. Коли звели новий, будівля занепала. У такому вигляді вона височила в серці села понад 10 років. Згодом залишки будівлі стали небезпечним майданчиком. Тут розростався чагарник та плодилися гадюки. Були великі глиби, плит, мусор, безліч змій. Руїни колишнього садочка межуть із сільською школою, тож їх вподобали бешкетники і на перервах гуляли покинутою місциною. У нас відбувалося чергування. На перервах наші вчителі чергували і постійно дивилися за тим, щоб діти не знаходилися на цій небезпечній зоні. Дякувати Богу, таких важких випадків у нас не було. Незабаром на цьому місці з'явиться паркова зона. За проєктом там будуть алея, сцена, фан-зона, дитячий майданчик, лави та вбиральня. Наразі територію розчищають та вивозять сміття. Я хочу, щоб були там скейти і велики, і качелі, горки. Я хочу, щоб на майданчику були всякі різні качелі. Красиво там було, чисто, гарно, що ніхто не мусорив, і було гарно. Амбітний проєкт планують завершити до кінця 2021-го, кажуть у Нивотрудівській сільраді. У громаді сподіваються, уже в новому році в мешканців з'явиться новий культурний осередок. Ми маємо можливість з тих руїн зробити паркову зону відпочинку в центрі села, біля школи, для жителів нашої громади. І це буде, я думаю, великим таким розвиваючим центром для нашої молоді. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».